Всім привіт! Настали новорічні часи і зараз дуже актуальне буде пиво з більш відчутною солодкістю. Це називається різдвяні сорта пива. Взагалі існують вони з 19 століття. В Бельгії цей стиль пива, різдвяного пива, був створений. І в Бельгії називається стиль сорт пива Ноє. В Україні зараз варять різдвяні сорта пива різні торгові марки. І ми сьогодні поговоримо про львівські різдвяни і опілля різдвяне. Значить, це в нас напівтемне пиво, це лагерне пиво з міцністю алкоголю 4,2%. Так як беруть світлий ячмінь і трошечки його просмажують, то ячмінь стає карамельного кольору, і в цьому пиві буде відчуватися приємна така копчена відтінки в ароматі та смаку. Також в любе різдвяне пиво додають різні цікаві спеції, наприклад, роза, там'ян, шафран, корицю додають. В пиво львівське це відчувається доволі приємно. І це пиво дуже збалансоване, приємна солодкість, приємне прянощі відчувається і мінімальне вміст алкоголю 4,2%. Давайте порівняємо його з пивом опілля.